Складна ситуація з електропостачанням залишається і в Одесі. Без світла досі 300 тисяч абонентів. І більше про ситуацію в місті на цю годину розпитаємо Олега Кіпера, голову Одеської обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю, Олександр. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Одеській області на тепер? Ну, ви знаєте, щодо приліт також вчора Одесу не залишили без уваги. На жаль, у нас є попадання в евакуаційну зону, у нас пошкоджені декілька приміщень, багато вибито вікон, дверей в прилеглих будинках, які знаходяться поруч. І сьогодні близько 300 квартир, якщо я не помиляюсь, сьогодні залишаються пошкодженими. Зараз надаються всі необхідні матеріали. Зночі почали надавати всі необхідні матеріали, плівку, для того, щоб людям забезпечити хоча б якісь умови заночувати. Надавалася допомога, і поруч гуртожиток був пошкоджений також. Що стосується електропостачання, ви сказали 300 тисяч. Сьогодні ситуація покращилася, сьогодні відновили деякі лінії, і зараз приблизно 50 тисяч абонентів залишається без світла, але це йде вже відключення по графіку для того, щоб дати можливість всім перебувати частково з електропостачанням, щоб люди могли би користуватися і хоча б підзарядити свої гаджети, інші битові побутові, вирішити свої побутові питання. На вашу думку, коли вдасться стабілізувати ситуацію для того, щоб постійно постачати людям електроенергію? Всі служби працюють над цим постійно. Я би не забігав би наперед, враховуючи, що підступно ворог діє кожного дня. Тому працюємо над цим постійно. І те, що роблять наші служби, наші енергетики, сьогодні перевищують навіть свої можливості, щоб дати людям відповідну електроенергію. Сьогодні запустили в місті 50% електротранспорту, який взагалі два дні не працював, для того, щоб зменшити навантаження. Намагаємося все зробити як можна швидше і як можна комфортніше. Якщо можете поділитися цією інформацією, скажіть, яких ушкоджень зазнали енергетичні об'єкти в області? Ну, це об'єкти критичної інфраструктури. Відповідно, так як ми вже сказали, вони пов'язані з електропостачанням. Тому це я би не вдавався в більш детальні подробиці, але це важливо для нашого життєдіяльності, нашого міста, нашої області. І ви сказали 300 тисяч абонементів, це на вчорашній день. Дійсно, по області було відключено 300 тисяч абонементів. Це практично треть нашої області. Сьогодні ситуація покращилася. Десь вночі, опівночі запустили якусь частину, почали надавати вже додатково, підключати додаткових абонентів. Сьогодні абонементів сьогодні вже, я ж кажу, що ми зменшили до 30 тисяч. І працюємо далі. Як ці обстріли позначилися на функціонуванні всього міста? У нас на початку нашого ефіру включався наш кореспондент з Одеси. Він розповідав, що навіть бізнес пішов на поступки для того, щоб зменшити навантаження на енергосистему. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Так, Олександр, дійсно, з першого дня, це ще минулого тижня, коли були перші розбиті наші об'єкти, бізнес пішов на зустріч, змінив графіки своєї роботи, великі торгові мережі зменшили навантаження, побутові прибори відключили, які не потрібно. Ми пропрацювали з усіма рекламними вивісками, щоб відключити, тому що велике навантаження йшло на додаткових якихось моментах, саме на великих торгових мережах, на великих підприємствах. Дякуючи кожному і кожній підприємцю, великих юридичних особах, які пішли на зустріч, нам почули, навіть питання яких не виникало. Тобто люди з розумінням ставляться, для Одеси це вже не перше, на жаль, минулу зиму також були такі проблеми, тому люди розуміють, йдуть на зустріч, мало того, навіть допомагають, щоб іншим, де це більше потрібно, забезпечити їм потребу в електропостачанні. Як в цей період працюють пункти незламності, чи звертались люди? Так, зверталися, і навіть за останні там два дні, за останні дві доби останніх, у нас на 200 пунктів незламності додатково було розгорнуто, зараз більше 500 таких пунктів працює в області,
Звичайно, це більша частина міста Одеса, де саме густо населений пункт. Тому сьогодні в цьому є потреба. Сьогодні відкриваємо плюс 200 з 500 і будемо дивитися по ситуації, що буде далі. Добре, що погода у нас покращилася трішечки. Вчора ще в нас був потужні пориви вітру було. Вчора близько 70 населених пунктів було обесточені також. Не за тільки обстрілів, а плюс ще додатково погодні умови. Також зараз в регіоні працюють всі служби для того, щоб відремонтувати буревієм пошкоджені лінії електропередач і дати в ці населені пункти також світло. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, яких руйнувань зазнала цивільна інфраструктура? Чи є критичні ураження? Цивільна інфраструктура страждає також постійно, тому що навіть вчора вибухової хвилі і постраждав наш палац спорту, де займаються спортом дітки, повилітали всі вікна. Я бачу на моніторі у вас приватні будинки також. Я вже зазначав зранку, що тільки що зазначав, що більше 300 квартир пошкоджено. На жаль, є такі моменти. Вибух був дуже сильний, і це центр міста, тому ви розумієте, скільки пошкоджень навколо будинків, хвилею вибуховою було пошкоджено. Це те, що ми сьогодні фіксуємо, всю ніч фіксували звернення, і ще не розумію, скільки буде звернень додатково щодо реєстрації пошкодженого майна. Тобто я думаю, що навіть ближче до вечора вже буде більше інформації по постраждалим. Сьогодні у нас їх зафіксовано 6 осіб, вони там надаються їм відповідна медична допомога. А щодо пошкодження, руйнування цивільної інфраструктури, я навіть думаю, що більше буде на вечір інформації. На зараз в мене 300 квартир, але я думаю, що ця цифра не точна, вона буде, на жаль, збільшуватися. Ви кажете, що люди звертаються, намагаєтесь допомагати будівельними матеріалами. Чи всім вдається допомогти? Хто допомагає в цьому теж? Можливо, є якісь донори, можливо, є якась допомога? Всі. Відпрацьований вже механізм, допомагає, ми допомагаємо, я маю на увазі обласне керівництво, допомагає міська рада, допомагають волонтери, допомагає Червоний Хрест, допомагають всі небайдужі громадяни. В цьому плані дякувати всі, хочу подякувати всім і сказати, що ви молодці, відпрацьовують на 100%. Все, що можна, беруть самі навіть молоток до руки і допомагають забити ті вікна. Вчора так і відбувалося в тому будинку, навіть який ви показали. Пане Олеже, і ми доєднуємося до ваших слів і дякуємо теж всім, хто допомагає, тому що в єдності наша сила. Дякую дуже вам, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Олег Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.